донеччанка, тепер вінничанка. Олена Ткаченко у своїй квартирі і живе з сім'єю, і працює. Більше року тому їй довелося покинути рідне місто і фактично тікати. Дійшли до такої точки, що в нас якось вже дуже все гарно склалося, квартири зробили ремонт, все в нас є, і тільки жити і радіти. Ну, пішла війна. Після приїзду до Вінниці чоловік знайшов роботу на третій день. Зараз працює столяром. Олені з пошуком роботи було важче. Чекала, сподівалася, що ось-ось закінчиться війна, повернеться Україна і ми повернемося додому. Але час йшов, нічого не змінюється. От походила півтори-дві тисячі, і я не буду знати, з ким мені залишити дочку, хто її відведе до школи. Тож Олена вирішила не сидіти, склавши руки. Звернулася до громадських об'єднань і стала учасницею проєкту підтримки жінок-переселенок. Тепер клієнтів побільшало. Основні замовлення отримує від таких самих жінок з окупованих регіонів. Серед переселенців розмовляли дівчата із кримчан, мусульман. Поскаржили, що нема в них одягу і це проблематично. Я кажу, так я вмію шити. І ось ця машинка – це моя рідна, що ми її вивезли з Донецька, але немає верлака, ну дуже цього багато немає. На проєкті познайомилась із Юлею. Жінка переїхала до Вінниці з Ялти. У рідному місті мала власну справу – косметичний бізнес. На той момент я повністю була задоволена своїм життям абсолютно і вже якраз захищала честь України в Америці, з анексованого Криму, як справжня українка, кращий лідер України. Ми їздили в Америку, я взагалі боялася, що мене Крим не випустить, тому що я вже з анексованої території. Юля повернулася із США, а потім довелося покинути нову квартиру, улюблену роботу, стабільне життя. Сім'я переїхала на Вінниччину. Набагато гірше, ніж чистий лист. Чистий лист – це коли ти розумієш, що в тебе тут нічого немає, нікого немає, йдеш, береш довідку переселенця, хоч якісь кошти ти отримаєш. А в мене було ще цікавіше. У мене є свекруха в Вінниці, в селі, в Степанівка. Там лишився будинок, який закинутий майже, там ніхто 15 років не жив. І я пішла, мені сказали, що у вас є житло на території України, вам не полагається ніяка допомога, ідіть і живіть, користуйтесь своїми спадками. Наразі чоловік Юлі пройшов відбір до нової поліції, здає іспити, а вона продовжує ставити на ноги косметичну справу. Разом із тим придумала інший вид заробітку просто у погребі будинку. І ми вирішили все ж таки там посадити гриби, закласти міцерій. І сподіваюся, що в Вінниці з'являться гливи на ринку і будуть так само користуватися попитом, як шампіньйони. Переселенки з окупованих територій підтримують спілкування і допомагають одна одній. На перших етапах їхні заробітки мізерні. Починати з нуля важко, проте іншого виходу не мають. Тож борються за нормальне життя своїх родин. Юлія Дзигаленко, Аркадій Іпатов. Новини телеканал «Еверест».